Друзі, вітаю! Це позачергове, позапланове відео. Сьогодні я була разом з сестрою у візовому у Києві. І поки ми, повітряна тривога, сидимо у паркінгу, розповім, як взагалі проходить саме там процес. Точніше, запитаємо напряму у сестри. А звичайно, у візовий ви не можете потрапити зі своїми родичами, якщо в них немає епойменту, як в моєму випадку. Знаходиться візовий на Подолі, заїжджати достатньо зручно, в принципі, на найближчих вуличках ви можете з легкістю припаркуватися і від метро Контрактова площа йти буквально декілька хвилин. Якщо дивитися по локації, де саме знаходиться, то вам потрібен бізнес-центр Іллінський. Знаходиться він за адресою вулиця Іллінська, 8. Заїхати на авто дуже легко. На найближчих вуличках ви знайдете, де припаркуватися. Немає такого, щоб взагалі ніде не можна було стати. Від метро, як ви бачите на карті, також близько йти. Якщо дивитися по самій локації, то вам потрібна така будівля. З одного боку буде промислова будівля, а з іншого саме цей бізнес-центр. Він не зовсім типово, як в нашому уявленні виглядає бізнес-центр. А там помаранчева і рожева будівля, і вам потрібен прохід саме там, де шлагбаум. Там буде перед шлагбауном стояти така табличка з прапором Канади, тож ви точно не заблукаєте. І ви просто проходите вперед. А біля візового, на відміну від львівського візового, не було ніякої черги, якогось неймовірної кількості людей. Отож, давайте по процесу послухаємо, як це відбувалося. Знайомтесь, це моя сестра Ліза. Всім привіт. Розкажи, будь ласка, як взагалі проходив процес? Ти підготувала всі документи, прийшла до візового, ніякої черги не було, так, при вході? Абсолютно не було черг. На вході стояв охоронець зі списками готовими, де були прізвище, ім'я людей і, власне, час, на який вони записані. Просто ти заходиш за списком, весь мій процес перебування там зайняв не більше 7 хвилин від сили. Просто одразу чоловік перевіряє на вході документи, далі жіночка тобі дає талончик і перевіряє, чи прям всі документи ти необхідні взяла. А далі в кабінці там просто 2-3 хвилини, черг абсолютно не було. Переді мною зайшла одна людина, тобто я почекала десь 2 хвилини. Там у цих кабінок було штук, може 5, може 7, десь так. Реально зайняло це сумарно хвилин 7 від сили, тобто це було надзвичайно швидко. Я наслухана історії від тебе і від інших, що там черги. Я думала, блін, зараз сидіти, фіг знає скільки, але ні, це тривало реально хвилин 5. Тому взагалі дуже швидко впоралась, при тому, що я приїхала десь хвилин за 30 до свого часу. З цим також не було проблем, я не чекала ці 30 хвилин. Тому все було супер класно, організовано, вічливо, і все було супер. І в цілому все реально було дуже швидко, тому що я чекала в авто, і за 5 хвилин Ліза повертається, я така, а що трапилось? Вона така, все, я вже все зробила. І круто, що у візовому на вході не перевіряють оці всі бумажки, наскільки я зрозуміла, а одразу охоронець дивиться ваше прізвище у списку. Ні в Варшавському, де я здавала, ні у Львові, де в мене знайомі здавали, такого не було. Там саме перевіряли час і дуже наперед, за 30 хвилин до вашого часу, у Варшаві запускали, у Львові – ні. А у Києві взагалі у охоронця є прізвище людей, які мають зайти, і спокійно запустили за 30 хвилин. І не дуже зрозуміло нам з Лізою, чому людей записують так наперед, а через місяць, зараз навіть довше, тому що всередині взагалі не було ніяких черг. Тобто по процесу ти зайшла, тебе зустрів охоронець, далі в тебе дивилися якісь взагалі папірці? Ну, спочатку ти заходиш за цими списками охоронцем, тебе запускають, а потім там стоять жінки, які перевіряють. Ну, в мене продивились просто, чи всі документи в мене на місці, які треба, і все. Мені одразу вона дає талончик з номерочком, я йду в зону очікування, де я провела хвилини-дві максимум. Документи, які вам потрібно підготувати, це ваш закордонний паспорт, куди вам будуть вклеювати візу. Далі роздрукована письмова згода, заповнена, зразок її надходить на електронну адресу разом з підтвердженням запису та дати та часу відповідно від візового.
Далі роздрукований лист запрошення, він у вас знаходиться в особистому кабінеті, там, де ви заповнювали аплікацію. І роздруковане підтвердження реєстрації до візового центру надходить також на електронну адресу. Це один файл разом з формою згодою – consent form. Як заповнювати consent form, на каналі було окреме відео, посилання на нього я залишу в описі до цього відео. І все, далі ти вже заходиш всередину, в таку булочку, комірочку, і там буквально все, в тебе беруть відбитки пальців, фоткають, ну, і, ну, буквально все, тобто абсолютно все вони роблять самі. Угу. І тобі дали якісь бумажки, так? Ну, мені дали одну бумажку до мого закордонного паспорту з наклейкою про те, що, ну, я здала біометричні власні дані, і на цьому, тобто, все. До речі, дуже прикольно, у київському візовому одразу сказали, що ви чекаєте в вашому особистому кабінеті, коли прийде запит на паспорт для вклейки, тобто одразу розповіли, що взагалі очікувати далі, які кроки, так? І при вході в тебе на початку запитали, чи будеш ти вклеювати візу, чи подавала ти заявку на цей паспорт. Так, в мене, ну, новий паспорт, який я зробила місяць тому, виключно через те, що мій попередній просто протермінувався вже. І, ну, жінка бачила, що в мене, ну, новий паспорт, да, і через те, що черги десь в районі місяця, коли я ще записувалась, були, то да, вона в мене уточнила, чи робила саме на новий паспорт, щоб потім не було проблем. Так що, ну, в тому плані теж добре. Клас, супер, дякую. Якщо у вас є якісь питання стосовно здачі біометрії у візовому у Києві або у Львові, то пишіть їх в коментарях. І до зустрічі в наступних відео. Бувайте!